Примусова евакуація, десятки згорілих будинків Каліфорнії, палають ліси та чагарники. І масштаби стихії, кажуть рятувальники, розростаються просто з геометричною прогресією. Вогонь вже знищив 80 квадратних кілометрів лісів та чагарнику. Пожежники кажуть, наразі намагаються взяти під контроль ситуацію довкола траси, бо якщо полум'я перекинеться на інший бік, тоді під загрозою опиняться 4,5 тисячі будинків. Поки що через примусову евакуацію свої домівки покинули 20 родин. Через сильні вітри та спеку площа лісових пожеж у Каліфорнії шириться з неймовірною швидкістю. Компанії-постачальники електроенергії в Каліфорнії попередили про можливі відімкнення електрики в штаті. Без світла можуть залишитися до 250 тисяч сімей.